Біодобавки і вітаміни отримає Херсонська, Запорізька і Миколаївська області через Закарпатську. У Ужгороді відбулася передача корисних медикаментів від угорської компанії «Береж». Це не державна підтримка, а допомога від бізнесу, наголосили іноземні гості. Це не є першою благодійною допомогою від компанії «Береж». За той час, коли в Україні триває війна, ця фармацевтична компанія «Береж» передала пожертви загальною вартістю вже близько 35 мільйонів форентів. Сьогодні передається не державна допомога, а допомога від приватної компанії. Це є свідченням того, наскільки солідарна з Україною народ України, народ Угорщини і ділова сфера, і бізнесові структури. За співпраці Генерального консульства Угорщини та Закарпатської ОВА понад 1000 коробок необхідних медикаментів благодійний фонд «Сім'я Христа» доставить на південь України. Ця благодійна допомога передається через благодійний фонд, який сьогодні має гарну репутацію, скажімо, висвітлює свою діяльність, постійно допомагає. Справді, не вперша гуманітарна допомога, яка надається за сприяння Генерального консульства в місті Ужгороді. Ми, звичайно, дуже вдячні за ту допомогу і угорському народу. Медикаментів бракує завжди, їх багато не буває, запевняють волонтери, які знають потреби родин, до кого постійно навідуються із гуманітарними вантажами. Запити потрібні постійно є від сімей, тому що медикаменти, на жаль, зараз таке, що не всі сім'ї можуть собі дозволити. Вони дійсно дорого коштують і для укріплення імунітету. Знаємо, що зараз що в Херсонщині з водою не дуже, і тому, ймовірно, будемо мати таку ситуацію, що треба буде укріплювати імунітет і підкріплювати якось свій організм. Тому, я думаю, це доречно. Угорщина відгукується і завжди згуртовується, аби допомогти Україні і не залишити у біді, запевнили іноземні партнери. За словами Василя Іванчо, далі вантаж розподілять відповідно до потреб і спрямують у регіони, котрі нині цього найбільше потребують.